Добрый день, дорогие друзья, уважаемые гости пресс-центра Одессит, все, кто смотрят онлайн-трансляцию. Мы начинаем пресс-конференцию отчета Департамента архитектуры и градостроительства Одесского городского совета о работе в 2020 году. Наш спикер Марат Касимов, первый заместитель директора Департамента архитектуры и градостроительства Одесского городского совета. Я напоминаю, что идет прямая трансляция. Если вы смотрите ее и хотите задать вопрос, присылайте на почту, на страницу пресс-центра в социальной сети Facebook или в чат трансляции. На YouTube мы их обязательно озвучим. А мы начинаем, и я передаю слово Марат Михайлович. Можешь. Доброго дня. Сьогодні я б хотів проінформувати вас про діяльність департаменту архітектури у минулому році і про деякі плани на майбутнє, на 2021 рік. І потім з задоволенням відповім на всі ваші запитання. Головною задачею департаменту архітектури є реалізація на території міста державної і місцевої політики у сфері планування, забудови та іншого використання територій, а також у сфері архітектурної діяльності, дизайну, міського середовища та благоустрою. Тому я окремо по цих напрямках доповім. В сфері регулювання забудови територій департамент архітектури визначав відповідність намірів щодо забудови земельних ділянок вимогам містобудівної документації на місцевому рівні та надавав відповідні висновки, надавав суб'єктам містобудівної діяльності містобудівні умови та обмеження забудови земельних ділянок, забезпечував отримання інших вихідних даних на проєктування об'єктів, а також надавав іншу інформацію з містобудівного кадастру відповідно до законодавства. Також департамент забезпечував видачу будівельних паспортів забудови земельних ділянок, погоджував проекти комплексного благоустрою територій, розміщення та архітектурне рішення об'єктів благоустрою та монументально-декоративного мистецтва. Департамент погоджував технічні паспорти вивісок на фасадах будівель, видавав дозволи на розміщення рекламних об'єктів всіх груп рекламоносіїв і схеми розміщення елементів міського дизайну і реклами. Стосовно розробки містобудівної документації, у минулому році на підставі рішення Одеської міської ради від 6.02.2020 року був розроблений детальний план території в межах вулиць Старопартофранківська, Градоначальницька, Мечникова і Торгова в місті Одесі. Цей детальний план території був затверджений рішенням виконавчого комітету Одеської міської ради від 27.08.2020 року. Детальний план території в цих межах погоджено органами державного нагляду, розглянуто і обговорено на засіданні архітектурної містобудівної ради при департаменті, на громадських обговореннях з 18 червня по 23 липня, в межах яких відбулися громадські слухання відповідно до чинного законодавства. Також підготовлено та прийнято рішення Одеської міської ради від 29.04.2020 року про розробку детального плану території в межах вулиць Промислова, Хімічна, Грушевського та Плієва в місті Одесі. І рішення Одеської міської ради про розробку детального плану території в межах Люздовська дорога, Лівітана, друга лінія 6-ї станції Люздовської дороги та вулиця Тополина. Ці два детальних плани території зараз знаходяться в стадії розроблення. Протягом 2020 року також триває розроблення детального плану території в районі Живахової гори в місті Одесі, детального плану території від об'їзної дороги до естакади Одеського морського порту з улаштуванням автомобільної дороги в місті Одесі. Тих двох детальних планів, про які я сказав раніше. Департамент прийняв участь в організації та проведенні 19 листопада 2020 року третьої всеукраїнської науково-практичної конференції «Проблеми та перспективи розвитку будівельного комплексу в місті Одесі, міста Одеса», яка відбулась в Одеській державній академії будівництва та архітектури.
цій конференції прийняли участь представники Одеської державної академії будівництва, провідних будівельних компаній та профільних будівельних та архітектурних служб міста Одеси, міст Києва, Львова та інших. Особливістю цієї третьої конференції була її багатопрофільність, що дозволило обговорити проблеми розвитку будівельного комплексу міста серед широкого кола фахівців. Наступний напрямок роботи департаменту – це розвиток інформаційної системи містобудівного кадастру. На виконання рішення Одеської міської ради від 2017 року про затвердження міської цільової програми розвитку інформаційної системи містобудівного кадастру на 2017-2020 роки та відповідно до закону України про регулювання містобудівної діяльності, Департамент архітектури та містобудування вже більше 7 років розбудовує інформаційну систему містобудівного кадастру міста Одеси. Мета цієї програми – це модернізація та удосконалення діючої інформаційної системи містобудівного кадастру відповідно до цілей, визначених в стратегії економічного та соціального розвитку міста Одеси до 2022 року. Спеціалістами служби містобудівного кадастру Департаменту архітектури та містобудування створена автоматизована геоінформаційна система для постійної актуалізації і використання інтегрованих даних про господарський, інженерний та містобудівний розвиток території міста. Проводяться роботи з планового введення даних до бази даних містобудівного кадастру. Так, для модернізації ГІС-системи містобудівного кадастру, веб-геопорталу МБК та актуалізації інформаційних ресурсів протягом 2020 року виконані наступні заходи. Всі топогеодезичні матеріали масштабу 1/2000 та 1/500, що містяться та зберігаються в ГІС-системі містобудівного кадастру, переведені в державну систему координат УСК-2000. Виконується робота з векторизації підземних інженерних комунікацій, паспортизації об'єктів нерухомого майна, в тому числі закладів та установ шкільної дошкільної освіти. Впроваджений зручний сервіс обчислювання нормативної грошової оцінки земельних ділянок у відкритому доступі для користувачів. Триває актуалізація інтегрованих даних, які надаються базовими постачальниками кадастрової інформації завдяки сервісам обліку та обміну кадастровими даними. В дослідній експлуатації виконується проєкт окремої частини сервісу «Екологічний моніторинг міста», що передбачає інвентаризацію зелених насаджень міста. Проєкт розробляється в співпраці з КП «Міськ Зелентрест» з використанням та во взаємодії з сервісами ГІС-платформи SoftPro. За статистикою звернень і посилань до порталу, яка проводиться спеціалістами служби в період 2020 року, кількість відвідувань збільшилась майже вдвічі порівняно з 2018-2019 роками і утримується на рівні більш 400 посилань на добу. Тобто цей сервіс стає все більше і більш популярним. Так, коротко надам інформацію стосовно роботи департаменту в галузі благоустрою території міста. У 2020 році спільно з комунальним підприємством «Одеспроект» були розроблені пропозиції з благоустрою скверу в межах проспекта Шевченка, проспекта Гагаріна біля будівлі Одеської обласної державної адміністрації. Як ви знаєте, зараз ця програма буде реалізовуватись. За участю Департаменту архітектури та містобудування розроблялися проєктні пропозиції з благоустрою скверу Армійський в районі будинків по вулиці Армійська 8, 8Б, 8В. У першому півріччі 2020 року продовжувалися роботи з благоустрою парка «Перемога». Відповідно до проєкту утримання та благоустрою парка, який розроблений КП «Одеспроект». А саме були встановлені малі архітектурні форми, замінена огорожа з боку вулиці Академічний, виконано додаткове озеленення та мостіння з боку північного входу в парк. Розпочато підготовчі роботи з розробки проєкту утримання та реконструкції парку «Дюковський сад».
реалізовані проєктні рішення з благоустрою траси здоров'я в районі 10-ї станції Великого Фонтану. Тут багато ілюстративних матеріалів. Організована розробка паспортів фасадів будинків в центральній історичній частині міста, по яким планується проведення комплексного ремонту та реставрації. Продовжує свою роботу Рада з питань міського дизайну, до складу якої входять практикуючі дизайнери, архітектори, які вносять професійні рекомендації щодо поліпшення якості міського середовища. У 2020 році проведено 6 засідань Ради, на яких було розглянуто 18 питань, ескізи, проекти та пропозиції зі створення об'єктів монументального мистецтва та міського дизайну. Також департамент організує роботу архітектурно-містобудівної ради, бере участь у роботі історико-топонімічної комісії, архітектурно-містобудівної ради Одеської обласної державної адміністрації, координаційних рад міста та області з питань охорони культурної спадщини. В роботі комісії виконавчого комітету Одеської міської ради створено для вирішення питань створення об'єктів благоустрою, монументального мистецтва, розвитку громадських територій та зелених зон загального користування. Департаментом архітектури містобудування спільно з КП «Одеспроект» протягом 2020 року розроблено 4 комплексні схеми з розміщення тимчасових споруд для підприємницької діяльності, які використовуються в роботі, в тому числі управління торговлі. Всього за 2020 рік департаментом видано біля тисячі паспортів прив'язки тимчасових споруд для підприємницької діяльності. Ну, це здебільшого продовження терміну дії. Як ви знаєте, зараз в склад департаменту архітектури включено інспекцію з благоустрою міста, яка здійснює дуже важливу роботу по контролю за проведенням земляних, монтажних, ремонтних робіт на об'єктах благоустрою міста, забезпечує видачу і закриття дозвілів на порушення, на тимчасове порушення благоустрою під час виконання земляних, монтажних та інших робіт. Протягом звітного періоду інспекцію виконана наступна робота. Видано 4196 дозволів, проведено 769 перевірок будівельних об'єктів. За фактами виявлених порушень на будівельних об'єктах співробітниками інспекції складаються протоколи про адміністративне правопорушення і надаються приписи про усунення виявлених порушень. З метою підготовки розпоряджень про примусовий демонтаж відповідно до додатка 6 до діючих правил благоустрою міста Одеси, до районних адміністрацій інспекцію направлено 62 матеріали перевірок. На постійному контролі в інспекції знаходяться питання, пов'язані з руйнуванням покриття вулично-дорожної мережі міста, які виникають внаслідок природного зносу в результаті господарської діяльності суб'єктів підприємництва. Інспекцію вжити заходи щодо відновлення покриття на 44 об'єктах. Завдяки роботі інспекції збільшені об'єми відновлення покриття вулично-дорожної мережі міста та зеленої зони, прилеглих до місць проведення робіт за рахунок виконавців цих будівельних робіт. В рамках виконання програми «Рівність» співробітники інспекції за звітний період зобов'язали власників 37 приміщень за особисті кошти облаштувати пандуси або кнопки виклику персоналу для осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення. Загалом спеціалістами інспекції складено 464 протоколи у відношенні юридичних та фізичних осіб. Далі в мене тут є цифри стосовно поточної роботи департаменту. Я не думаю, що це так дуже важливо, скільки саме листів було відпрацьовано. Департамент архітектури також
організує діяльність комунального підприємства КП «Одеспроект», це комунальне підприємство Одеської міської ради. За цей термін підприємством проаналізовано 124 проєкти об'єктів інженерного забезпечення, що плануються для будівництва та благоустрою на території міста. Геодезичним відділом КП «Одеспроект» виконано топографічних зйомок масштабу 1,5 та виконавчих зйомок інженерних мереж підземних комунікацій 294 на загальний обсяг території 714 гектар. Відділом геослужби комунального підприємства актуалізовано і систематизовано виконання виконаних підрядними організаціями топографо-геодезичних вишукувань на території міста по 923 об'єктам. Архітектурно-проєктним відділом комунального підприємства розроблено 3 детальних плани території та 28 проєктних пропозицій. Здебільшого це проєктні пропозиції щодо благоустрою території загальноміського значення, парків та скверів. Коротко хотів би ще зупинитися на фінансовій діяльності департаменту. Фінансування департаменту здійснюється за рахунок міського бюджету по наступним кодам тимчасової класифікації видатків. Перший – це керівництво і управління у відповідній сфері в містах, в місті Києві, селищах, селах, об'єднаних територіальних громадах. По цьому напрямку бюджетне призначення на 2020 рік склали 24 мільйони 917 тисяч гривень, в тому числі всі вони по загальному фонду. Виконання становило 23 мільйони 127 тисяч гривень. В тому числі значна частина цих грошей – це програма розвитку інформаційної системи містобудівного кадастру, про яку я казав, це 940 тисяч гривень. Виконання по цій програмі становило 824 тисячі гривень. Наступний напрямок фінансування – це підвищення кваліфікації депутатів місцевих рад та посадових осіб місцевого самоврядування. Тут невеликі були призначення 17,7 тисяч гривень і виконання склало 17,400 гривень. Так, наступний напрямок – це розроблення схем планування та забудови територій, тобто розроблення містобудівної документації. Ці роботи виконуються згідно міської цільової програми розроблення містобудівної та іншої документації загальноміського значення на 2019-2021 роки. На жаль, по цій програмі фінансування у нас в цьому році не надавалося, тому ми не виконали того обсягу робіт, які планували. Так, в 2020 році планувалось розроблення містобудівної документації, а саме проєкту детального плану території від об'їзної дороги до естакади Одеського морського порту з влаштуванням автомобільної дороги з метою вирішення питання відведення руху великовантажного транспорту з вулиць міста Одеси. Ця дорога вже, напрямок її вирішений, вона фактично будується, але детальний план ми не розпочали розробку в цьому році, тому що тільки наприкінці минулого року було вирішено питання трасування цієї магістралі. Тому розроблення цього детального плану території ми плануємо в цьому році. В мене коротко все. Якщо є питання, я з задоволенням буду на них відповідати. Зараз буду передавати мікрофон журналістам. Доброго дня. Мене звати Маріна Мельник. Я адвокат, представляю інтереси місцевих жителів щодо 13-ї станції Фонтана. Як відомо, вже близько року склалась така ситуація, що департаменту архітектури та містобудування відомо, що містобудівні умови та обмеження на будівництво 9 поверхівки ЛМР департаментом не видавались.
Проте забудовник використовує, наче з підписом керівника, такі містобудівні умови. Наразі має діючий дозвіл на будівництво, тому що нещодавно на днях Верховним судом було скасовано анулювання ДАБІ з цього приводу, з причини, що були перевищені повноваження. І Верховний суд зазначив, що органи місцевого самоврядування та органи державної влади можуть самостійно звертатися з позовом про визнання таких дозволів незаконним або містобудівних умов і обмежень. Так ось, таке за час відомості цієї інформації, що таких містобудівних не існує, і органам департаментом архітектури не видавалися, департамент архітектури не прийняв жодних дій, не звернувся з заявою про вчинення злочину. Не звернувся з заявою про вчинення злочину, не звернувся з позовною заявою до суду, до тих судових процесів, які ініціювали ми, теж не з'являється. Питання. Чому не було вчинено жодних дій за весь цей час, більше року? Чи плануються вчинятися в подальшому дії? Якщо так, то які? Дивіться, я працюю першим заступником директора департаменту. І питання, яке ви порушуєте, це не зовсім питання, яке є в моїй компетенції. Я більше відповідаю за розроблення містобудівної документації, генерального плану міста, плану зонування, детальних планів території. Загалом то мені ситуація відома, але для того, щоб відповісти коректно на ваш запит, я вам можу залишити телефон чи запрошую до департаменту і зможу вам відповісти. От прямо зараз не буду брати на себе таку відповідальність. Добрий день, Олена Денисюк, Одеса Лайф. У мене питання з приводу зонінгу. Чому на сайті департаменту архітектури представлено два варіанти зонінгу, адже, наскільки мені відомо, у 2016 році депутати не голосували за зміну цього зонінгу? Це, бачите, така розхожа версія событий з подачі деяких діячів. Насправді на сайті розміщена одна версія зонінгу, яку ви можете скачати, якщо підете за посиланням. Та картинка, яку ви бачите, ця картинка, вона була розміщена ще до затвердження плану зонування, і насправді вона є аватаркою. На жаль, ми її зробили, це помилка, ми її зробили такою, що її можна скачати. Думаю, що ми це виправимо. Тобто, діючий затверджений план зонування – це той, який у вас може скачатися за посиланням. Тобто ця аватарка трішки вводить в оману, тому що там значні розбіжності в зонуванні Малиновського району. І ми з приводу цього якраз надсилали вам інформаційний запит і вказували адреси, які розходяться, але відповіді ми не отримали. Чому? Якщо я не помиляюсь, то ми там беручи до уваги, що там дуже багато об'єктів, ми там написали, що просимо продовжити термін. Я перевірю, чи він вже сплив, чи ні. Працюють на цьому. Добре, ми чекаємо відповіді. І тоді з приводу нового зонінгу, чи будуть істотні зміни в зонінгу, в плануванні, і які це будуть зміни? Тут залежить від того, що вважати істотними. Як на мене, то да. Це досить істотні зміни. Тобто, що планується? Перше, з моменту затвердження зонінгу в 2016 році змінилася законодавча база, змінилася нормативна база. Тобто, вийшов новий ДБН, який так і зветься, порядок розроблення планів зонування. Там більш жорсткі вимоги до опису, скажімо так, чи можливих видів використання окремих зон. Це, мабуть, основне. Тобто ми плануємо, цей чинний зонінг, він носив такий, як би сказати, отсилочний характер. Тобто там поверховість, дивись, ДБН такий,
щільність забудови, дивіться, ДБН такий. Ми хочемо це виключити, щоб саме в цьому документі було написано поверховість до там стільки метрів чи поверхів, щільність забудови 30%. Ну, тобто зробити його більш конкретним, скажімо так. Це з одного боку, це вимога вже державних будівельних норм, з іншого боку, це ну, вимога життя, тому що досвід реалізації цього зонінгу показує, що ну, багато чого забудовник знаходить можливість там якісь шляхи збудувати то, що те, що ну, власно в зонінгі не передбачалось. Чи, ну, можливо, зараз ми розглядаємо питання, чи буде внесення змін до графічної частини, ну, поки що питання відкрите. Ще таке питання. Чи проводили після зміни головного архітектора ревізію опублікованих та виданих міськ умов і скільки треба їх змінити? Я не зовсім розумію, що ви маєте на увазі. Ревізію. Ну, змінився головний архітектор, і ось під час, я так розумію, його каденції, чи проводили ревізію опублікованих і виданих міськ умов? Я б так вам відповів. Перше, проводили і проводимо. Друге, це пов'язано ще й з зміною віцемера. Зараз перший віцемер, який ну, дуже таку щільну увагу приділяє цим питанням. Ця робота триває. Проблема полягає в тому, що ми не можемо власними силами скасувати надані містобудівні умови. Тобто скасувати їх можливо тільки за рішенням суду або за згодою замовника. Ну, є такі одіозні, скажімо, приклади, де ми будемо щось з цим робити. Я зрозуміла. І питання з приводу провулка Маланова, з приводу саме збудування висотків притик до сусідніх будівель. Чи департамент архітектури бере участь в комісійних обстеженнях з приводу цієї адреси? Те ж саме можу сказати. По конкретній адресі я не готовий відповісти. Я, наскільки як я пам'ятаю, там не висотне будівництво. Ну, 6 поверхів, здається. Ну, 6 Але це... все одно, там, будівництво дуже впливає на сусідні будинки. У нас, ну, власне, немає права зараз ініціювати якісь комісійні обстеження. Якщо це обстеження, які проводяться районною адміністрацією чи ДАБІ, то, звичайно, що ми беремо в цьому участь, якщо запрошують. Ну, більш конкретно готовий відповісти окремо на це питання. Добре, і ще останнє вже питання, закінчую. Яка та, будь доля, ласка. Да, яка доля проєкту з благоустрою пам'ятного знаку жертвам трагедії 41-го року? Це пам'ятний знак на Люздорській дорозі. Ну, може, я ще зараз не зовсім про те, але я знаю, що за підтримки німецьких фахівців і фінансування цей проєкт розробляється і має бути реалізований. Тобто зараз на стадії розробки проєкту? Так. А є якісь строки? Звичайно, що є, але ну, знов не зовсім моя парафія. Вибачте, можу додатково проінформувати. Ну і останнє питання. Чи планується проведення благоустрою території від Толбухіна 135 до Люздорської дороги? Це питання, яке стосується і попереднього. І чи розроблялись відповідні проекти саме благоустрою території цієї? А що це за територія? Ну, я так ви розумію, вважаєте, що я того, так Люздорська дорога 135, і я так... Ну, внутрішню якусь мапу подивився. А це біля цього пам'ятного знаку територія? Ну, планується, звичайно, що планується. Ця інформація є на офіційному сайті про сквер проти забуття. Так? Ви це маєте на увазі? Була сесія, було сесійне рішення, є?
информация. Департамент не является заказчиком. Ребята, извините, вы не журналисты. В отдельном порядке. Хорошо. Доброго дня, Бабій Борис, третій цифровий. Я хотів би спитати ряд питань, але менше, ніж попереднього спікера. Перше, відповідно, ви вже казали, що ви хотіли, хочете внести зміни до інформації, яка вказується у зонінгу, але у вас є такий інструмент безпосередньо, це містобудівні умови. І ви їх видаєте з порушеннями, а саме ви не вказуєте відсутність граничної, в них відсутність гранично допустимих висот в метрах. Це багато прикладів об'єктів. Це, наприклад, Каліпсо, пространство на Розкидальський, Оскар, Аполлон, атмосфера, Юнітед Тауерс, морська резиденція. Вибачте, а це вам хтось написав, чи ви це аналізували? Я це аналізував. Добре. Це в мене є великий ряд документів щодо аналізу, які містобудівні умови видані з порушеннями. Чому це так виходить? Дивіться. Вимога щодо визначення поверховості і ця нова форма, скажімо, містобудівних умов і обмежень з'явилася, якщо я не помиляюся, у минулому році. От як ця вимога з'явилася, так ми її виконуємо. Якщо ви подивитесь містобудівні умови, які надані останнім часом, там є або поверховість, або гранична висота. Коментар до відповіді, відповідно, має бути не або то, або то, а й те, і поверховість, і в метричній. Дякую, дякую вам. Дякую, це дуже багато, де не все вказано в ваших містобудівних умовах. Інше питання. Відповідно, з містобудівний кадастр, який ви вже згадували сьогодні ваш проєкт, ви не завжди завантажувати на цей реєстр усі містобудівні умови, які були видані. Самий ярий приклад – це канатна 122А. Містобудівні умови були видані ще в квітні 2020 року, а їх досі нема в реєстрі. Ну, система працює, і можу сказати, що переважна більшість чи всі містобудівні умови там викладаються. Про цей окремий випадок я собі зафіксую, перевірю. Яка там адреса? Ну, може, тут пов'язано просто з великим обсягом інформації і щось, і невеликим обсягом фахівців, які цим займаються. Ще одне питання. Відповідно, в містобудівних умовах також не вказується відсотки щільності забудови, які, ну, це ви питання підіймали щодо зонінгу, але це не вказується в містобудівних умовах. Відповідно, якщо ви не вказувались в містобудівних умовах, в суді можна було провести експертизу і, відповідно, довести порушення зі сторони забудовника. Чому ви не вказуєте, якщо є така проблема з практики, коли забудовник порушує дані норми? Пояснюю. Дивіться, якщо, ну, перше таке емоціональне, якщо ви думаєте, що це нам подобається, що там ми щось не вказуємо, це неправильно. Друге, зовсім таке теоретичний такий захід. Після прийняття закону про регулювання містобудівної діяльності, а це 2011 рік, тобто 10 років, поступово здійснюється така політика центральна. Відсторонення органів місцевого самоврядування, поступове відсторонення від контролю за забудовою. Я працюю досить давно, ще задовго до прийняття цього закону. Я бачу, що приблизно відбувається. Перше, законом. Ви зараз зрозумієте, чому я це говорю. Перше, законом органи місцевого самоврядування були відсторонені, це ще в 2011 році, від такої процедури, як погодження проєктної документації. Тобто, зараз ми надаємо якісь вихідні дані,
краще чи гірше, ми повернемось до цього. І потім разом з вами приблизно бачимо, а що там будується. Для мене це, ну, жахлива ситуація. Ми звертаємось, ми пишемо, ми говоримо, що не може місцеве самоврядування бути осторонь ну, цього процесу. Тому що питання завжди, так чи інакше, виникають до міського голови, до департаменту архітектури та містобудування. І така відповідь, що ми надали містобудівні умови обмеження, а потім ми не знаємо, ну це, ну, в мене це просто не вміщається в голові. Але законодавець каже, що ми йдемо по путі спрощення для інвестора процедури будівництва, процедури отримання вихідних даних, і законодавець свого, ну, добивається. Щодо вашого питання. Ми знаходимося між двома огнями, можна так сказати. Є форма містобудівних умов та обмежень. Додати, написати щось додаткове, враження, побажання і таке інше, туди неможливо. Особливо зараз, коли все це відбувається в програмі «Дія». Друге, інвестор, який знає законодавство, не гірше нас з вами, якщо ми намагаємось надати якісь додаткові вимоги до містобудівних умов і обмежень, порушує питання, в тому числі в суді. Чи правомірно департамент архітектури написав, що, скажімо, в мене тут має бути такий карниз, чи така там щільність і таке інше. Далі. Ми можемо в цьому сенсі керуватися виключно чинною містобудівною документацією і державними будівельними нормами. От ви кажете про щільність. Якщо для цього типу об'єкту не встановлена державними нормами щільність, і зонінгом не зазначена, а є тільки посилання на якісь державні будівельні норми, то якщо ми там запишемо щось в містобудівних умовах від себе, це суд негайно. І у нас є такі судові розгляди. Повертаючись до початку, чому ми хочемо деталізувати план зонування або зонінг? От якщо там буде прописано, що щільність забудови або, скажімо, там відсоток зелених насаджень на земельній ділянці в зоні Ж, там 4, має становити 20%, то ми в містобудівних умовах можемо, посилаючись на план зонування, це писати. Якщо це просто наше побажання, не вище, не ширше, там і таке інше, це, ну, це не до чого. Останнє питання. Вибачте, питання, якщо я так емоціонально, ну, це дійсно таке, ну, болюче. Останнє питання стосується щодо видачі містобудівних умов в історичному центрі, історичному ареалі. Відповідно, проводячи аналізи виданих документів, бачаємо, що в окремих об'єктах не встановлюється граничність висоти, яка має бути там встановлена обов'язково, це 18,6 метрів. Відповідні деякі будинки її перевищують в зв'язку з цим. Та окремо ще щодо історичного центру вбачається, що не в усіх об'єктах в містобудівних умовах вказуються рекомендації органів культурної спадщини. Відповідно, останній цей об'єкт – це дом Фесенко. Хотів би, щоб ви прокоментували таку загальну ситуацію. Я готовий з вами сісти і проаналізувати всі містобудівні умови та обмеження, які надавалися в історичній частині міста. І думаю, що от там якраз, якщо і поверховість не зазначена, то є посилання на історико-архітектурний опорний план завжди. І історико-архітектурний опорний план міста – це така ж сама документація, яка обов'язкова як для нас, так і для інвестора, так і для забудовника, для всіх.
не можу. Якщо б ви навели якийсь приклад, я б, може, там, ну, подивився. Можу розглянути це питання окремо. Будь ласка. Це вже Фесенко. Там щодо вказання самого будинку як наслідки культурної спадщини і дотримання вимог щодо проведення експертизи перед початком всіх дій. І другий об'єкт – це на будинок на Осіпова ЖК строїтельної компанії «Будови». Ну, знаєте, я так поверхово можу сказати, що не зовсім мені зрозумілі ці обвинувачення, але вони так виглядають, як обвинувачення. Ну, я готовий подивитися ще раз, може, з вами, ці містобудівні умови і обмеження, і показати, де там, ну, зазначені всі питання охорони об'єктів культурної спадщини і таке інше. Ну, так не можу, в мене немає цього документу, і у вас немає. Дякую. Спасибо. Я напоминаю, что это был отчет Департамента архитектуры и градостроительства Одесского городского совета за деятельность в 2020 году. До свидания, до новых встреч. Щиро дякую.